Порушив мир і вдерся на нашу землю, проливаючи кров, сіючи смерть, бажаючи знищити нашу державність і саму нашу українську ідентичність. Понад три десятиліття тому ми вирвалися з багатовікового рабства, скинули ярмо, стали незалежними, розпочали будівництво власної суверенної держави. Ті, хто тримали нас у неволі, не могли стерпіти наших досягнень і нашого успіху. Диявольські злоба та заздрість спонукали їх розпочати війну, але в ній вони обов'язково зазнають поразки. Адже правда на нашій стороні. А там, де правда, там Бог, а з Богом ми неодмінно переможемо. З допомогою Божою наш народ уже досяг багатьох перемог. Зруйнувавши плани кремлівського тирана швидко підкорити нас. І нині, в ці святкові дні, ми з особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім. Допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі. І завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир. Світло в темряві світить, і темрява не обернула його, звіщає нам Євангеліє. Христос народився і приніс це світло непереможне, яке проганяє темряву зла. Попри всі важкі нинішні випробування,
радість Різдва Христового наповнює наші серця, відганяючи скорботу, біль та журбу, а світло Вифлеємської зірки нехай спрямовує всіх нас до Сина Божого, з яким ми здатні перемогти всяке зло. Сердечно вітаю повноту нашої помісної православної церкви і весь український народ. Христос народився! Славимо Його! Господа нашого, Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. До небес піднесімо серця. Дякуємо Господеві. Славен єси наш милий Боже, на небес.